Результати другого міського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування перевірили у Івано-Франківську. У складі делегації – міські чиновники та представники конкурсного комітету. Вони здійснили відкритий об'їзд об'єктів житлового фонду. Насамперед цікавилися, чи своєчасно там проведено заплановані ремонти. Перший об'єкт у переліку оглядин – ОСББ «Північне». У тамтешньому будинку зусиллями мешканців порядковано підвал, підрядники напередодні опалювального сезону замінили тепломережі. Понівечені часом труби та іржа тепер лише у спогадах мешканців. Виділили нам кошти в розмірі 20 тисяч. Звичайно, у нас була проблема, що ми їх вчасно не отримали, тому що ми робили заміну тепломережів підвального приміщення повністю. І 20 тисяч – це чуть-чуть менше половини тої суми, яка була потрібна нам. Заявок на конкурс надійшло з півсотні. Аби допомогти в реалізації соціально-побутових проєктів, мешканцям ОСББ, приміських сіл та громадським організаціям цього року із міської казни виділили понад 1 мільйон гривень. На будинкові комітети, ОСББ і тому подібне розмір фінансування з боку міської ради становив 600 тисяч. Крім того, додатково було 200 тисяч на фінансування проєктів приміських сіл і 200 тисяч на громадські організації. Місто повинно всіляко підтримувати і стимулювати людей до ініціативи для того, щоб люди відчули себе власником свого житла. Ремонт житла, облаштування прибудинкових територій чи навіть зведення спортивних і дитячих майданчиків, а ще встановлення енергозберігаючих вікон, проєктів від небайдужої громади, кажуть у конкурсному комітеті, чимало. Івано-франківці усвідомлюють, співфінансування нині чи не єдиний шанс покращити стан житлово-комунальної сфери. Можливо, сьогодні, що власне вдається всупереч тому, що є проблеми із фінансуванням, є проблеми з казначейськими розрахунками, але вдається багато що зробити в нашому місті. Бачите, проекти є різноманітні, тим більше ніякої підтримки сьогодні з держави немає, і це люди розуміють і співфінансують такі проекти. Нині у рамках міського конкурсу реалізовується ще 10 об'єктів. Завершити їх у міській раді обіцяють до кінця листопада. Оксана Середюк, Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.